Вітаю вас, шановні телеглядачі, і з великою приємністю запрошую до перегляду недільного випуску районного телебачення. Сьогодні християни західного обряду відзначають Великдень. Центром цього головного свята усього християнського світу західного обряду є Італія. Тут дуже педантично ставляться до його проведення. У середині століття смолоскипами розносили вогонь, що розпалювали у церкві напередодні увечері по домівках, що символізувало світ, який подарував Христос людству, і Він захистив нас від зла. Великдень починається зі святкового сніданку, на який збираються усі члени родини. Сніданок є дуже багатим, і на стіл ставляться найвишуканіші нагідки. Головним символом Великодня є яйця. Вони символізують продовження життя і родючість. Вітання! Зі святом Великодня для усіх католиків сьогодні виголошує настоятель Римо-католицького храму міста Броди отець Анатолій Шпак. Дорогі брати і сестри Ісусі Христі, ми переживаємо зараз найкрасивіший час. До нас приходить весна. На наших полях зеленіє трава, розвиваються дерева, зацвітають перші квіти. В такій атмосфері християнський світ розпочинає святкування Великодніх свят. Християни, які живуть за григоріанським календарем, в ці дні святкують найбільше свято – Воскресіння Господнє. Наші серця сповнюються радістю, в наші серця приходить мир. Христос, котрий 3 дні спочивав у гробі, так як пшеничне зерно, вкинуте в землю, завмерши, приносить плід, так і Христос після 3 днів воскресає із мертвих, повертається до життя, бо Він є джерелом всякого життя. І в ці дні ми в особливий спосіб вимовляємо слова символу нашої віри. І воскрес у 3-й день згідно з Писанням. Улюблені в Христі, це є фундамент нашої християнської віри. Бо, каже Писання в іншому місці, якби Христос не воскрес, даремною була би наша віра. Тому ця радість Воскресіння Христового сповнить серце людини лише тоді, коли вона відкриє свою душу і сприйме цей незаперечний факт, прийме цю правду про Воскресіння Господнє. Дорогі в Христі, в ці святкові великодні дні ми звикли складати один одному великодні побажання. Я хотів би сьогодні також від щирого серця бажати всім того миру Христового, зміцнення нашої надії, зміцнення нашої любові до Бога, а також хотів би бажати миру і процвітання нашій країні. Нехай ця віра у Воскресіння Христове спонукає нас до правдиво християнського життя, бо віра без вчинків мертва. Лише тоді, коли нашу віру про Воскресіння Христове ми будемо підтверджувати вчинками, лише тоді ми зможемо бути правдивими християнами. Вітаючи один одного тими радісними словами «Христос воскрес!», не тільки вітаємо словами, але також нехай ці слова випливають
із глибини нашого серця. Я щиро вітаю всіх вас, дорогі, із радісним, світлим, великодним Христовим. Христос воскрес, воістину воскрес!